Сьогодні ми з вами, дорогі у Христі, відзначаємо День української культури, свято, яке нагадує нам про наше багатство, наші традиції і нашу українську ідентичність. Українська культура формує наші цінності, нашу віру і нашу спільноту. У цьому контексті особливо важливу роль також відіграє і церква. Церква – це не лише місце молитви, а й центр, де зберігається наша культурна спадщина, де також народжуються українські пісні, які ми співаємо з любов'ю, вірою і надією. Пісня в нашій культурі займає особливе місце. Вона передає наші переживання, наші радощі, наше з вами горе. Через пісню ми ділимося з іншими своїми почуттями, розповідаємо історії, які формують наш народ. Не випадково пісні супроводжують нас у важкі моменти життя. Вони є нашою втіхою і підтримкою. Вони нагадують нам про наші корені, нашу землю, нашу історію. Кожна пісня – це маленька частинка нашої української душі. Пісня – це молитва, це спосіб звернення до Бога, це вираження нашої з вами вдячності. Коли ми співаємо, коли ми молимося, ми стаємо єдиним цілим – спільнотою, яка шанує своїх предків і творить нову історію. Через пісню ми передаємо наші цінності наступним поколінням, зберігаючи їх у нашій пам'яті. Сьогодні, коли ми вшановуємо нашу українську культуру, давайте не забувати про її глибокий духовний зміст. Нехай кожен спів, кожна мелодія наповнить наші серця світом віри і надії. Нехай пісня звучить як заклик до єдності, як нагадування про те, що ми – одне тіло Христі, що має спільну мету. Давайте будемо берегти нашу українську культуру, адже вона є даром від Бога. Нехай у нашій спільноті панують мир, доброта і взаєморозуміння. Нехай українська пісня звучить у наших серцях, об'єднуючи нас у вірі на краще майбутнє. Ми, українці, навіть найважчі часи зараз для України співаємо пісень. Пишемо вірші, малюємо картини і мурали, ми захищаємо нашу культурну спадщину, бо наші митці – це голос народу, його серце, що пульсує, і ніжна душа, музика, яка роками була під прицілом, не зважаючи ні на що, ми зберегли її та продовжуємо творити, бо наша культура була, є і буде. А отже, будемо і ми з вами, українці. Слава Україні! Героям слава! Thank you.
Damen und Herren, heute feiern wir den Tag der ukrainischen Kultur, ein Fest, das uns an unserem Reichtum, unsere Traditionen und unserer ukrainischen Identität erinnert. Die ukrainische Kultur prägt unsere Werte, unser Glauben und unser Gemeinschaftsleben. Dabei spielt die Kirche eine besonders wichtige Rolle. Die Kirche ist nicht nur ein Ort des Gebets, sondern auch ein Zentrum, in dem unser kulturelles Erbe bewahrt wird und in dem auch die ukrainischen Lieder geboren werden, die wir mit Liebe, Glauben und Hoffnung singen. Das Lied nimmt in unserer Kultur einen besonderen Platz ein. Es drückt unsere Gefühle, unsere Freude und unseren Schmerzen aus. Durch das Singen teilen wir unsere Emotionen mit anderen und erzählen Geschichten, die unser Volk prägen. Es ist kein Zufall, dass Lieder uns in schweren Lebensmomenten begleiten. Sie sind Trost und Unterstützung. Sie verbinden uns mit unseren Wurzeln, unserem Land und unserer Geschichte. Jedes Lied ist ein kleiner Teil unserer ukrainischen Seele. Das Lied ist ein Gebet, eine Art, sich an Gott zu wenden, ein Ausdruck unserer Dankbarkeit. Wenn wir singen und beten, werden wir zu einer Einheit, zu einer Gemeinschaft, die ihre Vorfahren ehrt und eine neue Geschichte schafft. Durch das Lied geben wir unsere Werte an die nächsten Generationen weiter und bewahren sie in unseren Erinnerungen. Wenn wir heute unsere ukrainische Kultur ehren, dürfen wir ihren tiefen spirituellen Gehalt nicht vergessen. Möge jeder Gesang, jede Melodie unserer Herzen mit dem Licht des Glaubens, der Hoffnung und der Liebe erfüllen. Möge das Lied als Ruf zur Einheit erklingen, als Erinnerung daran, dass wir ein Leib in Christus sind, der ein gemeinsames Ziel verfolgt. Lasst uns unsere ukrainische Kultur bewahren, denn sie ist ein Geschenk Gottes. Möge Frieden, Güte und gegenseitiges Verständnis in unserer Gemeinschaft gedeihen. Möge das ukrainische Lied in unser Herzen erklingen und uns im Glauben und in der Hoffnung auf eine bessere Zukunft verwandeln. Wir Ukrainer singen Lieder, schreiben Gedichte, malen Bilder und Murals, selbst in den schwersten Zeiten für die Ukraine. Wir schützen unser kulturelles Erbe, denn unsere Künstler sind die Stimme des Volkes, sein pulsierendes Herz und seine sanfte Seele. Die Musik, die über Jahre hinweg unter Beschuss stand, haben wir dennoch bewahrt und setzen unsere schöpferische Arbeit fort. Denn unsere Kultur war, ist und wird immer sein. Und so werden auch wir, die Ukrainer, bestehen. Ruhm der Ukraine, den Helden. Молитви до Бога, я молюсь, я прийшли.
серце присне криво, сонячний не бере за народ.